Доброго ранку, мене звати Олександра Денисенко, в ефірі новини. Міст поблизу Кудлаївки Новгород-Сіверського району цього року не ремонтуватимуть. Все через те, що бажаючих його ремонтувати не знайшлося. Як сказав начальник відділу розвитку автодоріг управління капітального будівництва облдержадміністрації Віталій Стариш, на капремонт мосту з держбюджету виділили 4 мільйони 300 тисяч гривень. Їх мали використати до кінця року. Чи відремонтують міст і коли це станеться, знає Наталія Скляренко. Жителька села Кудлаївка Софія Свириденко під мостом показує пошкодження опор. Каже, на його ремонт селяни чекають 5 років. Відтоді, як міст визнали аварійним. Якщо не буде моста, то ми оторвані від цього. От у больницю треба буде, да? На чому доїдеш і хто за тобою приїде? Ні? Ні. Так усі побаюються. Кудлаївський міст на в'їзді в село. Збудований він в 60-ті роки минулого століття. З того часу жодного разу не ремонтувався. Цьогоріч, розповідає жителька Кудлаївки Зоя Беребера, селянам сказали, на капітальний ремонт мосту гроші є. До кінця року залишився 21 день, каже Зоя, ремонт ще не починали. Подивіться, які у нас тут ямки, страшно їздить. Сюди їздять і рейсові автобуси, і машини. А саме страшно, що їздять великі машини-лісовози. Якщо машини будуть їздити за цю зиму, вони повністю його розоб'ють. Розоб'ють, і у нас тоді не буде дороги, не буде ніякого сполучення, і не тільки наше село, а і далі села Ігнатівка, об'єднане Студінка, Ушивка. Ну його ніхто не хоче строїти, нікому не треба. Все ж кінець світу вже буде. Якщо того моста не буде, все Кудлаївці і тим остальним селам, кінець світу вже ж. Не в больницю ж не доїдеш, нікуди. Ми і так їздимо рідко, ну, а то взагалі нікуди ніхто не доїде. Двічі на день, вранці та ввечері, цим мостом проїжджає водій шкільного автобуса Михайло Зевако. Там встановлені дорожні знаки, проїзд тільки одного транспортного заходу по мосту і... Дистанція між транспортними заходами повинна бути 30 метрів. Як спеціалісти сказали, що можна їздити, значить, може, можна. Ну, от така там ситуація. Це, на мою думку, я як водій, я перевіряв вже його, перевіряв і лазив під низ і дивився. Ну, є там, звісно, і нормальні, цілі сваї, і є такі, що зовсім одна арматура тільки стоїть. Зверталися до нашої Новгород-Сіверської районної державної адміністрації та Новгород-Сіверської районної ради. І кожного року піднімаємо це питання на сходах громадян. Кожного року нас запевняють, що ремонт буде. Ремонтували в цьому році дорогу, ремонтники вирішили, що техніка важка буде йти до нас сюди, то може навіть туди провалитись. Вони ці ями акуратно засипали. Оце такий ремонт у нас відбувся. На ремонт Кудлаївського мосту в цьому році з держбюджету виділили 4 мільйони 300 тисяч гривень. Проектно-кошторисна документація зроблена. Охочих ремонтувати не знайшли, каже начальник відділу розвитку автомобільних доріг області Віталій Стариш. Тендер провели у листопаді. Жоден учасник на нього не подався. Гроші не пропадуть, сказав Віталій Стариш. Роботи проведуть наступного року. Будуть міняти бетонні опори, перекриття. Також передбачено оновлення пішохідних доріжок з обох боків мосту та заміну металевих перил. Деньги, як виділили, так вони будуть використані на капітальний ремонт цього моста. Тому що провели тендер, не знайшлося поки не зараз. Вот. Значит, будем повторно выставлять это на тендер. Ну, эта документация сделана, заложена в план работы. Деньги есть, рабочей силы нету. Как у того деда, что хамса есть, денег нету. Деньги есть, хамсы нету. Вот так и у нас получается сейчас. Вот. Ну, хотелось бы, конечно, если горят эти деньги, то, наверное, всем миром надо как-то что-то делать. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. Будівництво трьох гуртожитків поліпшеного типу у полку зв'язку в Чернігові закінчать до 28 грудня. Про це Чернігів сказав начальник будівельної дільниці Володимир Баранов. Зараз там завершують зовнішні та внутрішні роботи, вже підключили воду та опалення. Нагадаємо, зводити гуртожитки для бійців почали минулої весни. Подробиці в сюжеті Ольги Онищенко.
Це нові гуртожитки покращеного типу для військовослужбовців полку зв'язку в Чернігові. Старший солдат Назар Назаренко служить тут місяць. Кожного дня хлопець їздить на службу зніжена. Каже, на дорогу щодня витрачає понад 6 годин. Тому хоче, щоб нові гуртожитки звели якнайшвидше. Економія часу, економія фінансів. Ну, я більше мог би, була б можливість проводити з сім'єю часу. Зведення цих гуртожитків завершать до нового року, каже начальник дільниці Володимир Баранов. Перша казарма в нас 95% готовності. Да, здаємо десь 20-22 грудня. Да. Третя також 20-23 і 28-го. В одному такому гуртожитку житимуть 140 людей. 7 кубриків у нас, так? В кожній 2 кімнати, туалет і душова. Значить, в кожній кімнаті по 5 чоловік. Тут все підключено, енергія, тепло. Воду сьогодні подали. Бойлер один, бойлер другий. Полотенце сушити. Кухня в казармі буде на кожному поверсі. Також в казармах будуть кімнати для прання та сушки одягу. Загалом нині в області будують 11 гуртожитків для контрактників. Нові казарми з'являться у Чернігові, Гончарівському та Десні. Ольга Онищенко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. Сьогодні чернігівська жіноча волейбольна команда «Університет ШВСМ» зіграє із запорізькою «Орбітою». Матч відбудеться у Чернігові в спортзалі університету «Чернігівський колегіум». Розпочнеться він о 5 вечора. Команди гратимуть у 7-му турі чемпіонату України серед команд Суперліги. Про це розповіла капітан жіночої волейбольної команди Чернігова Анна Жула. Зараз чернігівки займають 7-му сходинку турнірної таблиці, «Орбіта» – 5-ту. На цьому у мене все. О 13:30 у студії на вас чекатиме моя колега Ольга Конопацька-Плєхова. Протягом дня вона розповідає вам про новини Чернігова та області. Дякую, що залишаєтесь з нами. Гарного всім дня, на все добре.